В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. Донбас відгукнувся на заклик олігарха Рената Ахметова, який він оприлюднив сьогодні вночі, вийти на мітинг проти сепаратизму і так званої Донецької Народної Республіки і підтримати мирний Донбас та єдину Україну. Сьогодні опівдні всі підприємства та відомства області вийшли на попереджувальний страйк. Зупинили свою роботу на 3 години. На мітинг за мир та єдність України понад 1000 людей зібралися на Донбас-арені. Автомобілісти підтримали акцію звуками клаксонів. Проте терористи атакували ці машини збитами і палицями. Також бойовики обстріляли вертоліт, який кружляв над центром Донецька. Подробиці далі у сюжеті. Донбас повстав проти агресії та залякувань сепаратистів. Сьогодні о 12-й загуділи ледь не всі підприємства краю. До завичан масово приєдналися водії, нажавши на клаксони. Також повсюдно зазвеніли церковні дзвони. Терпець мешканців шахтарського регіону урвався, коли озброєні сепаратисти завадили провести марш миру у Маріуполі. Сказати «ні» насиллю та зброї були готові понад 50 тисяч маріупольців. Та акцію напередодні скасували, аби уникнути кровопролиття, адже терористи заради своїх амбіцій готові жорстко вбивати мирних людей. А вони, кажуть, вже втомилися жити в постійному страху, виходити на вулиці і бачити бандитів з автоматами. Мені надоело, що діється в Донецьку. Мені надоело це. Мені подобається, коли тут у нас ходять бродяги з оружием. Мені це не подобається, я проти цього. Я за мирний Донбас. Хочемо жити в мирному місті, мирно ходити по вулицям, не боятися ходити з дітьми по вулицям, не бачити людей з автоматами. Дати відсіч агресору та вийти на попереджувальні страйки проти людей зі зброєю, закликав земляків бізнесмен Ренат Ахметов. У своєму відеозверненні він зазначив, що не дозволить знищити Донбас. Його, як і більшість донечан, обурюють зухвалі дії сепаратистів. Останньою краплею стало захоплення та зупинка залізниці представниками так званої Донецької Народної Республіки. Вони зупинили серце Донбасу, зазначив Ахметов. А це означає смерть для промислового регіону. Гудки на підтримку миру лунатимуть щодня, поки спокій в області не відновиться. Ходить с автоматами по городам Донбасса – это что? Отстаивание прав дончан перед центральной властью? Мародерствовать в городах и захватывать мирных жителей – это что? Борьба за счастье нашего края? Нет. Это борьба против жителей нашего края. Это борьба против Донбасса. Это геноцид Донбасса. На підтримку земляків загудів і стадіон «Донбас-Арена». На акцію «Донбас без зброї» тут зібралося понад 1000 небайдужих донечан. Попри те, що на головному вході людей зустрічали озброєні чоловіки у камуфляжах та з автоматами, акція пройшла без сутичок. Мене привела боротьба за мир во всьому світі і за спокійствие моєго краю. Патріотизм привів сюди. Більше нічого. На реакцію бойовиків самопроголошеної Донецької Республіки довго чекати не довелося. У Донецьку вони зі стрілецької зброї обстріляли вертоліт, який кружляв над центром міста. А на 14-ту збирали екстрений мітинг прихильників сепаратизму біля Донецької обласної держадміністрації. Ольга Ніколаченко, Оксана Ткачова, «Факти», ICTV. Активний протест Рената Ахметова проти тероризму сепаратисти вирішили покарати економічно. Терористи з псевдо-Донецької Народної Республіки хочуть відібрати в нього заводи. Зокрема, голова президії так званої Верховної Ради самопроголошеної ДНР Денис Пушилін оголосив про початок націоналізації в регіоні і пригрозив забрати все у тих, хто не хоче сплачувати податки сепаратистам. Терористи на Сході продовжують атакувати силовиків. Сьогодні вночі вони напали на наметове містечко українських військових у лісі між Ізюмом та Слов'янськом. Загинула одна людина. Також бандити знову обстріляли з мінометів телевежу під Слов'янськом. 4 наших вояків поранені. Крім того, екстремісти активно протидіють проведенню президентських виборів. Зокрема, погрожують палити і вішати людей, які причетні до організації волевиявлення. Сьогодні вранці вони захопили ще одну дільничну комісію у Маріуполі. Постраждали. Останні новини далі у сюжеті. Сьогодні українські військові знищили 2 блокпости в Краматорську. Постраждалих серед армійців і цивільних немає. 4 наші військові поранені на горі Карачун. Вони охороняли телевежу під Слов'янськом. Їх евакуювали гелікоптерами. За попередніми даними групи «Інформаційний спротив», терористи обстріляли силовиків із мінометів. Традиційно з району житлових будинків. Всі
силы и действия участников АТО направлены на то, чтобы обеспечить мир и покой жителей, проживающих в регионе. Именно на это направлена наша деятельность, для того, чтобы обеспечить безопасность жителей региона. Поэтому я призываю всех местных жителей с пониманием относиться к той ситуации, которая сложилась, и к тем действиям, которые проводят представители сил АТО. Українські вояки настійливо просять людей не викладати в інтернет місця дислокації підрозділів АТО, адже це пряма загроза життю та здоров'ю наших бійців. Невідомі напали на наметове містечко українських вояків. У лісі між Ізюмом і Слов'янськом відбувся тригодинний бій. Загинув цивільний, який міг би бути або провідником нападників, або випадковою жертвою. Невідомі використовували тепловізори і далекоміри. На попередження не реагували, а почали розстрілювати наших військових. Нападники мали снайперські гвинтівки, автомати і гранатомети. Наші військові заявили про високий рівень підготовки екстремістів. Постраждав один силовик. Пізно вночі група бойовиків напала на офіс управління заводу «Трансаміак». Викрали декілька автівок і комп'ютерну техніку. Будинок пошкодили. За кілька годин до цього українські військові поблизу Амросіївки відбили атаку терористів. Наші не постраждали. Натомість бойовики втратили одну людину. Сім із них поранені. Одного вдалося захопити. Також знищено кілька автотерористів. В Артемівську нападники з російською зброєю в руках заявили, що спалять школу, якщо тут відкриється дільниця для проведення виборів президента. Співробітники закладу шоковані. У Донецьку екстремісти також погрожують спалити виборчу дільницю. Тим часом міський голова заявив, що планує домовлятися з сепаратистами, аби ті дали змогу провести вибори на Донеччині. З 426 виборчих дільниць на 127 робота не організована. Та чиновник запевняє, місцева влада робитиме все, щоб волевиявлення відбулося. Тільки мирний діалог. От з такими меседжами і тезисами обратились профсоюзи і трудові колективи для того, щоб от змінити або уменшити протистояння. Стало відомо про звільнення з полону полковника Юрія Лебедя, який тимчасово виконував обов'язки начальника управління Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Чоловік зараз на реабілітації. Його викрили 12 травня. Натомість бойовики захопили громадянина Угорщини. Про це повідомили в Угорському центрі боротьби з тероризмом. Чоловік подорожував регіоном на авто. Аби його визволити, до нашої країни виїхала спеціальна група. Тим часом у мережі з'явилося відео, де жінки буквально відігнали терористів від своїх будинків, погрожуючи закидати озброєних нападників камінням. Убирайтеся сюди, сказала. Хватить провоцировать. Я зараз ще камнями вас закидувати начну, щоб ви знали. Вон отсюда. Та це ви обдолбані, понимаєш? Вон із нашого міста, вон із нашого району, вон від нашого дому. Діти в школах не учаться, в садик водити невозможно із-за вас. Нажахані свавіллям бандитів мешканці Краматорська та Слов'янська потребують тимчасового прихистку. За два тижні волонтери із захоплених терористами міст допомогли виїхати сотням городян. Ми не займаємося допомогою з евакуацією, тому що не маємо ніяких повноважень на це. Ми працюємо тільки по розселенню людей. На даний момент пропозиції поступають із всієї України. Є пропозиції для беременних жінок і дітей в возрасті до 5-6 років. Повним пансіонним обеспеченням проживання в домі малютки в місті Тернополь. На літній період 31 мая по сентябрь приймаються діти від 10 років старше в лагеря Тернопільської області. Кількість около 100 чоловік. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вкотре закликав міліціонерів Донеччини та Луганщини не виконувати наказів лідерів терористів. Як підкреслив урядовець, ті особи, які заради задоволення кар'єрних амбіцій та інших корисливих мотивів піддадуться на спокусливі обіцянки політичних авантюристів та пройдисвітів, зрадять закону та присязі, будуть відповідати перед українським народом. Ксенія Міляєва, Маргарита Гунько, факти ICTV. Сьогодні Верховна Рада таки ухвалила пільги для мобілізованих українців. Правда, з третьої спроби. За це рішення проголосували 250 із 326 присутніх народних депутатів. Закон гарантує збереження робочих місць та зарплат мобілізованих, а також блокує нарахування штрафів та пені за кредитами та звільняє приватних підприємців від сплати податків. Нині ж народні обранці планують ухвалити меморандум про взаєморозуміння, щоб якомога швидше загасити конфлікт на сході країни. Докладніше розпитаємо нашого кореспондента Василя Саф'янюка. Василю, доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, про що саме йдеться у цьому меморандумі і коли депутати планують його ухвалити? Вітаю, Інна. Ймовірно, що меморандум
порозуміння. Депутати дуже хочуть ухвалити його на вечірньому засіданні, і, ймовірно, це і станеться сьогодні. Про що саме йдеться зараз, більш докладніше розкажу. Його сьогодні зранку зареєстрували у Верховній Раді депутати від партії регіонів. Головна зміна, згідно з цим меморандумом, повинна відбутися із основним законом держави. Пропонують змінити Конституцію, давши більше повноважень на місця, провести децентралізацію влади. Також хочуть, щоб прямі вибори керівників областей і районів відбувалися, місцеві референдуми, амністія для тих, хто не вчиняв важких злочинів. Окреме про питання щодо позаблокового статусу України, яке повинно визначатися на загальноукраїнському референдумі. Ну і найбільш дискусійне питання – це мовне. Пропоную послухати, що з цього приводу сказав регіонал Нестор Шуфрич. Ми приречені вирішити питання щодо конституційного забезпечення статусу російської мови. В який спосіб – це дискусія, але це має відбутись. Ми маємо дати гарантії 20 мільйонам російськомовних наших громадян, що їхнє право на використання рідної мови буде захищено. Та чи підтримує ці питання коаліція? Поки що відкрите залишається це питання, адже ще раніше і спікер, і прем'єр-міністр заявляли, що в Україні одна державна мова – українська, а от для російської вони готові надати статус, особливий статус. Лідери коаліційних фракцій також не хочуть приймати меморандум під диктовку Кремля. Зокрема, вважають, що позаблоковий статус повністю диктують нам росіяни. Так само у більшості проти зупинення антитерористичної операції, адже пригадують, як перед Великоднем була призупинена активна фаза операції, тоді загинуло чимало мирних людей від рук терористів. До питання амністії теж потрібно підходити дуже уважно. Хто добровільно складе зброю, з тим влада готова розмовляти. Для всіх інших повинно бути покарання. Також лідери коаліційних фракцій закликали колег з опозиції, аби провести вибори президента у цю неділю і докласти до цього максимум зусиль. Пропоную послухати лідерів коаліційних фракцій. Щоб на Донбасі політики використовували свій вплив не для розпалювання конфлікту, а для його загложення і сприйняття виборам. Щоб усі дільниці відкрились вчасно, а ще на комісії спостерігачі виконували свою роботу чесно і добросовісно. Ми повинні чітко розділити тих людей, які готові йти на переговори, і з якими можна вести переговори, і тих, хто зробив для себе вибір. І вибір – це явно не Україна, не українські інтереси, а цей вибір є, яким чином розчленувати Україну і дестабілізувати ситуацію в Україні. До обіду парламент ухвалив законопроект, який посилює захист прав мобілізованих. З третьої спроби за нього проголосували 250 народних обранців. Згідно з документом, за мобілізованими залишаються робочі місця, а за студентами – місця у навчальних закладах. Також для працівників залишається середня зарплата, яку компенсовуватиме держава, а не роботодавець. А також намагалися поборотися із фальсифікаціями на виборах. Тричі депутати хотіли проголосувати за цей законопроект, який би передбачав кримінальну відповідальність за підкуп виборців, а також для тих людей, які готові взяти гроші, аби продати свій голос. Однак не вистачило голосів у депутатів. Ймовірно, до цього питання ще повернуться на вечірньому засіданні. Також очікуємо, що на вечірньому засіданні депутати зрештою і погодять і текст меморандуму. Інна? Дякуємо, Василю. Отже, це був Василь Саф'янюк з останніми новинами з Верховної Ради. Україна не може забезпечити повноцінну охорону держкордону з Росією. Про це сьогодні заявив виконуючий обов'язки заступника глави адміністрації президента України Андрій Сенченко. Він зазначив, що, зокрема, лише для повноцінної охорони 746 кілометрів кордону у Луганській області потрібні інженерні споруди, більша кількість людей і величезні гроші. А всього цього у держави немає. Сенченко зазначив, що Україна раніше розраховувала на дружні відносини з Росією, але тепер зробить висновки. Також виконуючий обов'язки заступника глави адміністрації президента повідомив, що за останній час через кордон проникає у кілька разів більше бойовиків. Отже, ситуація на східних кордонах залишається тривожною. Проте прикордонники, працюючи на межі смерті, як можуть, намагаються протидіяти сепаратистам і їхньому підкріпленню з Росії. Буквально напередодні поблизу пункту пропуску Успенка сталася перестрілка. Наш кореспондент Олена Астахова відчула на собі прикордонну тривогу.
Замість 12 смуг для проїзду у відомому прикордонному пункті Гоптівка на Харківщині тепер працюють 2-3. Торік з російського та українського боків тут були тягнучки по кількасот метрів. Зараз проїздять 2-3 машини за кілька хвилин. Пасажирний потік складав порядка 10-15 тисяч за добу, то в цьому році це 2-3, ну, максимум 5 тисяч. Громадяни з боку Російської Федерації неохотно перетинають державний кордон. Росіян не пускають, коли ті не можуть підтвердити мету свого перебування в Україні. З початку ескалації конфлікту з території північного сусіда не пустили 3 тисячі людей. Росіяни відповідають тим же. Ось не подолали кордону, аби проїхати на заробітки, мешканці західних областей України. Чого зупинили? Просто так. Втім, машини проїздять, але їх обнюхують собаки, натреновані на пошук наркотиків, зброї, валюти. Оглядають автівки і спеціальними приладами. Схованки буває. В цьому році 8 кілограм наркотичної сировини у бампері було виявлено на виїзд з України. Автомобілі з минулого року оприскують дезінфекційною рідиною через епідемію африканської чуми в Росії. Та це не єдина загроза, бо за кілька кілометрів з цих лісів нещодавно піднімалися російські військові вертольоти. Тож тепер поруч викопали протитанковий рів, а на самому пункті – охоронці зі зброєю, мішки з піском та бетонні блоки. Для того, щоб транспортний засіб не набрав велику швидкість і не прорвався через пункт пропуску. Вириті рви протитанкові, там і, знову ж таки, їжі стоять. Хміль натягнуто, тобто всі заходи на найбільш ймовірних напрямках руху. Вантажний потік знизився на третину, і перевезені здешевшили, кажуть водії-далекобійники. Але настрій у них більше патріотичний. А зачем мені в Росії? Мені у себе вдома хорошо. Я патріот України, мені не потрібна Росія для того, щоб нормально жити. Харків'яни навідують родичів і підтримують торгівельні зв'язки. Перетинаючи кордон, часто замислюються про відносини України та Росії. Ми у себе вдома, хтось приходить ко мені додому і розказує, як мені робити, як жити взагалі. Це не порядок. Людей немає, тут пуста границя. Люди з Білгорода бояться приїжджати. Їх не пускають сюди. На ринки, ринок пустий. Барабашов. Це нормальна ситуація. Слобожани намагаються зберегти сім'ї, розкидані по різні боки кордону, але переважно бачать своє майбутнє в Україні. Хочу, як була Україна єдина, так і повинна бути. Ну як, ну створена історія, і зачем це все рушить? Олена Астахова, Олексій Євченко, Факти ICTV. В Одесі розгораються пристрасті навколо виборів міського голови. За це крісло змагаються 20 претендентів. Серед них бізнесмени, місцеві політики, громадські активісти, колишній мер, нинішній нардеп, а також одеський варіант головного герою кінофільму «Зоряні війни» Дарт Миколайович Вейдер. Втім, за оцінками аналітиків, реальна боротьба буде між двома лідерами перегонів – колишнім мером Одеси Едуардом Гурвіцем та екс-регіоналом народним депутатом Геннадієм Трухановим. Напередодні вони викинули один на одного чергові порції компромату. На будь-який колір і смак. 20 кандидатів на посаду голови Одеси задовольнять найвибагливіших виборців. Очолити місто прагнуть бізнесмени, громадські активісти, регіональні політики та народні депутати. Якщо стара гвардія більше розраховує на власний імідж, створений рекламою та виступами у ЗМІ, то молодь намагається зачепити креативними пунктами передвиборчої програми. 100 спеціалістів, професіоналів, патріотів і чесних людей при наличі комп'ютерів, образування можуть замінити 800 або 1000 чиновників, які сидять і протирають штани. Традиційного для Одеси гумору до передвиборної гонки за посаду мера додав місцевий варіант героя кінофільму «Зоряні війни» Дарт Миколайович Вейдер. Кандидат жваво проводить зустрічі з одеситами і не менш активно критикує опонентів. Они 20 лет говорят о том, что они готовы делать. Но 20 лет – это слишком большой срок. Втім, реальні шанси на перемогу мають колишній мер, а нині нардеп Ударівець Едуард Гурвіц та екс-регіонал – народний депутат Геннадій Труханов. Вони розгорнули масштабну контрпропаганду один проти одного. Команда Труханова звинуватила опонента у причетності до масових сутичок в Одесі 2 травня. Натомість Гурвіц заявив про кримінальне минуле суперника та його зв'язки з Москвою. Непрямі докази цього – копії документів, які свідчать про наявність у Труханова російського паспорта. 24 марта 2011 года, достигший своего 45-летия, господин Труханов в городе Сергиев Посад поменял свой старый 2003 года российский паспорт на новый.
Это все ложь и провокация. У меня нет российского паспорта, я гражданин Украины, народный депутат Украины, избранный в Украине. У місцевому комітеті виборців чорний піар пояснюють участю у перегонах представників старих регіональних еліт. І зазначають, у всіх є свої скелети в шафі. А чесні молоді лідери, на яких не накопаєш компромату, ще не встигли завоювати необхідної підтримки серед виборців. Коли кампанія дуже коротка, шанси має тільки той, хто або дуже відомий, або володіє значним адміністративним і іншими ресурсами. Але я сприймаю цю кампанію як певне тренування, оскільки зараз ми обираємо мера на півтори роки, і восени 2015-го одесити знову зможуть обрати міського голову. В пам'яті багатьох фальсифікацій 2010 року, тож люди просять політиків не розбурхувати через свої амбіції і так неспокійну ситуацію в Одесі. Я сумніваюся, що чесно прийду. Хоча от після 2 мая, після Чорної п'ятниці, одесита в некотором роді сплотіла. От ця біда сплатила. Електоральне поле в Одесі вже поділене, кажуть експерти. І після 25 травня городяни матимуть міського голову. Роман Стебельце, Олексій Барановський, «Факти ICTV». Російський прем'єр Дмитро Медведєв в інтерв'ю агентству Bloomberg заявив, що Росія не зобов'язана гарантувати територіальну цілісність України, бо, цитую, ніколи не брала на себе ніяких зобов'язань. Тобто Медведєв визнає, що Москва не має виконувати підписаний нею Будапештський меморандум, де вона одна із країн-гарантів суверенітету та безпеки України після відмови Києва від ядерної зброї. У відповідь головний український дипломат Андрій Дещиця заявив, світова спільнота має нагадати Росії про її зобов'язання, окрім Будапештських угод, про суверенність і територіальну цілісність йдеться у резолюції ООН цього року, а також у договорі про дружбу і партнерство між Україною та Росією. Ще Медведєв сьогодні заявив, що наша держава має платити ту ціну за газ, яка вказана у контрактах 2009 року. Знижувати ціну, що сягає майже $500, «Газпром» не хоче. При цьому в Кремлі визнають, що вона не мала, а чимало країн ЄС платять менше за нас. Медведєв вимагає, щоб Київ погасив значну частину з $3.5 мільярдів заборгованості за газ і надав графік виплати решти. А президент Путін сьогодні поїхав у Китай з пропозицією купувати газ за європейськими цінами. Проте поки Пекін відмовляється і вимагає знижки. Лідери Росії та Китаю також закликали усі сторони в Україні розпочати діалог для виходу з кризи. 5 людей загинуло і понад 70 постраждали унаслідок зіткнення вантажного та пасажирського потягів у Московській області. У поїзді «Москва-Кишинів» було майже 400 людей. Чи були серед них громадяни України, нині з'ясовують. Як повідомляє Міністерство надзвичайних справ Росії, інцидент стався близько 12-ї години дня за київським часом. Попередня причина аварії – поломка осі у вантажному потязі. За фактом зіткнення порушено кримінальну справу, як повідомляє повідомляють російські інформагентства, можливим власником вантажних вагонів, що зійшли з рейок, є українська компанія. «Укрзалізниця» це перевіряє. Міністерство соціальної політики підтвердило, що готове хоч зараз виплатити гроші пенсіонерам та соціально незабезпеченим родинам Слов'янська і Краматорська. Однак від учора не робить цього, бо перевозити великі суми грошей у цих регіонах вкрай небезпечно. На сьогодні мешканцям цих двох міст на Донеччині держава не виплатила 5 мільйонів гривень, розказала міністр соціальної політики Людмила Денисова. Тим, хто не може чекати до кращих часів, вона радить писати заяви на отримання грошей у більш спокійних регіонах. Та ми зараз готові виплатити ці гроші. Вони є. Але ситуація така, що сепаратисти, терористи, вони просто бомблять ці броневики і забирають ці кошти. Людей вже вбивають. І тому не можемо ризикувати. Як тільки людина звернеться в іншому місці, він будуть забезпечені всі виплати. Чиновниця також обіцяє, що діти Луганщини і Донеччини влітку зможуть відпочивати разом із батьками. Такий формат організують, аби діти були у безпеці. На канікулах для школярів працюватимуть понад 16 тисяч оздоровчих таборів. А от 122 кримських заклади поки урядовці вважають тимчасово втраченими. Нині розмірковують, куди прилаштувати співробітників «Артеку», які хочуть продовжувати працювати в Україні. Скласти іспити зовнішнього незалежного оцінювання хочуть на материку 600 кримчан.
Кабінет міністрів радить їм прибути в Україну заздалегідь, адже Росія ускладнить процедуру перетину кордону 1 червня. Про це повідомив віце-прем'єр Олександр Сич. Нині до проведення зовнішнього незалежного оцінювання залучили кілька міністерств та СБУ, аби випускники не ризикували життям. Правоохоронці посилено чергуватимуть у самих пунктах складання іспитів та на прилеглих територіях. Також там будуть медики та санепідемстанція. Усі приміщення забезпечать металошукачами. Та для 36 тисяч випускників Донеччини і Луганщини ЗНО перенесуть на другу сесію, тобто з 11 по 27 липня з міркувань безпеки. Перереєструватися треба на особистій сторінці від завтра і до 5 червня. Абітурієнти Донецької і Луганської областей отримують змогу вибрати, чи проходити зовнішнє оцінювання за місцем проживання, чи пройти його в інших областях України. Ми сподіваємося на те, що до середини липня стабілізація може там відбутися. Якщо будуть якісь додаткові форс-мажорні обставини, ми передбачаємо ще декілька варіантів, щоб максимально уможливити доступ кожній дитині до можливості отримати вищу освіту. В Україні через негоду понад 440 населених пунктів у 8 областях на ранок залишилися без світла. Через буревій спрацювала система захисту електромереж, знеструмлено 66 трансформаторних підстанцій та інші об'єкти. Аварійні бригади продовжують роботи в постраждалих регіонах, лагодять мережі та розчищають завали. Зокрема, у Чернігівській області у Рібкинському районі звільняють дорогу. Там уночі буревій повалив дерева і гілки всіяли майже 40 кілометрів траси. А на Сумщині від негоди постраждала жінка. На неї впало дерево на власному подвір'ї. Її госпіталізували. Рятувальники просять українців остерігатися буревії. На Львівщині ж, яка постраждала від потопів, продовжують відкачувати воду з підтоплених житлових будинків у Старосамбірському, Самбірському районі та у Дрогобичі. Політична нестабільність в Україні на руку злочинним елементам. Через те, що усі ці сили – усі наші сили кинуті на антитерористичну операцію, інші злочини часто залишаються непоміченими правоохоронцями. Зокрема, у Запоріжжі чорні археологи руйнують багатовікові пам'ятки часів скіфів та русичів. На унікальний стародавній курган «Могила кохання» шукачі скарбів нахабно пригнали екскаватор. І за кілька годин на очах у мешканців знищили пам'ятку. А там ще третій. Багатовікові культові речі, коштовності та козацькі скарби. Жага збагачення сягнула варварських масштабів у Запоріжжі. За півдня екскаватором із землею зрівняли період історії з бронзового віку до середньовіччя. З 8 тисяч курганів запорізьких степів знищено найбільший. Тут цінителі артефактів металошукачами пишуть свою історію. В основному пользуємося картами. Либо старинними, либо просто гугла. Многі кургани були розграблені ще одразу після захоронення своїми ж. Тими ж народами, які їх хоронили. Ну, а так, по кругу. То навіть дорогоцінні речі якісь можна знайти, ось, наприклад. Так, колечко старе. Могила Любові, саме так місцеві називали це місце. Одна з найвищих точок у Запоріжжі – 123 метри над рівнем моря. Об'єкт туристичного маршруту та улюблене місце для прогулянок. Тепер розвалений курган вартістю понад 2 мільйони гривень засипали залишками ґрунту. Важку техніку заарештували. Щоб відновити пам'ятку, що перебуває під охороною держави, потрібні чималі гроші та археологічні дослідження. Навіщо саме цей курган було зачіпати, нам не зрозуміло. Можливо, є така логіка у цих копачів, що чим вищий курган, тим більше в ньому знахідок. Це не зовсім відповідає дійсності. Дуже сильно страждає від цього Мелітопольський район. Курганне поховання на околиці Запоріжжя взяли під охорону держави майже 30 років тому. Тут козаки ховали своїх жінок. Подібний пам'ятник є ще тільки в одному місці – біля Старої Ладоги, де нібито похований віщий Олег. Місцеві дорогоцінного сусідства не помічали, кажуть, вели господарство, а пам'ятку сприймали як звичайний пагорб. Помітили тільки екскаватор посеред поля та невідомих людей. І ніхто не інтересувався, і ніхто туди не ходив, я знаю. Більше 30 років. Обично туди в посадку, в балку туди ходять. Ні, в ту сторону.
Поки про цінність експонатів правоохоронці не повідомляють, проте експерти впевнені, що саме в цьому кургані міг зберігатися скарб одного з гетьманів, а вартість знахідки – десятки тисяч євро. За легендою, саме на запорізькій землі козаки залишали своє майно, коли йшли воювати. Знайти скарб мають правоохоронці, а поки встановлено лише особи знищувачів історії. Звернувся місцевий фермер, який повідомив, що невідомі особи розкопують курган, розташований на Верхній Хортиці. Поблизу кургану міліціонери дійсно виявили землерійну техніку та встановили її власників. Згадана стаття передбачає або штрафні санкції, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк. Краєзнавці впевнені, запорізька земля втратила унікальну пам'ятку та сподіваються, що варварська справа таки дійде до суду, а знахідки потраплять до музею української історії. Віталій Захаров, Марина Мойсеєнко, Дмитро Дубіна. Факти ICTV. Ви дивилися денні факти. Більше буде о 18:45. Тоді побачимось.